обстріл району Сергій дізнався з відео в соціальних мережах. Побачив автівку друга. Прибіг перевірити, чи з ним все гаразд. По відео, тому що номер машину знали, в итоге, пожалуйста, как бы запереживал. Тому що рубашка дуже похожа на нього була, як такого. Ну, соответственно, що? Нерви, виходить, здоров'я. Прибіжав, знаєш, що не просто. Хороший чоловік, множество людей печуться о том, де він, що він. Ну, вроді просто пострадав, щоб він надіявся на лише. Чув вибух Дмитро. Каже, коли вибухи припинилися, пішов дивитися, що сталося. Був прильот касети. Вверху спочатку розірвалося, потім ось тут вот на углу висипало повністю. Вийшов на балкон, смотрю, все в диму, люди лежать. Скорі потім позже почали під'їжджати. В квартирі є повреження якісь? В моїй нету, тут тільки от перший етаж, немножко повредила почту. От квартири не задело, задело тільки от перший етаж. Станом на 15.00 в лікарнях перебуває 13 поранених, серед яких четверо в реанімації, трьох оперують, розказав міський голова. Ще 5 осіб, на жаль, загинуло. Це були прості люди, які просто йшли у своїх справах. Хтось загинув, стоячи на пішохідному переході, хтось на зупинці громадського транспорту. Всі ці люди виключно цивільні, люди старшого віку, молоді люди. Жодного військового чи військового об'єкту не постраждало. В лікарнях на дзвінки кореспондентів Суспільного не відповідають. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.